Жителі Тернопільщини можуть обирати будь-кого із 563 сімейних лікарів, які працюють в амбулаторіях області. Відтепер пацієнти не обмежені територією чи місцем проживання, як це було до реформи. Ми відвідали одну із поліклінік Тернополя. У коридорах черги до сімейних лікарів невеликі. Тут зустріли тернополянина Олександра Василенка. Сьогодні чоловік прийшов, щоб донести деякі документи для укладення декларації з сімейним медиком. Уклали, але ще нічого не підписали. Десь маємо раз понеділок. Так от документи подали, а далі читаємо, що треба ще підписати. І той самий, так до нього весь час, і жінка, і я ходжу. Так, і його тримаємося, ну, жінка. Тернополянка Тетяна Ляховець каже, в черзі стоїть уже майже годину, а до лікаря, аби укласти з ним декларацію, досі не потрапила. Жінка повідомляє, чула, що цей процес займає мало часу. Насправді доводиться чекати довго. Казали, договор составить, это путевое дело, что стоять 2 часа. Я, конечно, возмущена. Прийду завтра. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Медвідь запевняє, усе працює справно. Каже, за 6 днів роботи кампанії у Тернополі договори із лікарями уклали майже 1500 осіб. Також радить жителям області не відкладати цей процес. Декларацію можна укласти в будь-який момент, це тоді, коли вибере пацієнт. Але і затягувати особливо не потрібно, може бути така ситуація, що той лікар, який мав би, на думку пацієнта, надавати йому допомогу, вже набере відповідну кількість пацієнтів і не зможе підписати декларацію. Анатолій Маланчі також у черзі до сімейного лікаря, аби укласти із ним договір. Чоловік каже, обрав того ж медика, в якого лікувався й раніше. А ось дружина шукає іншого. Я би того самого, а жінка хоче другого. Лікаря, чого це ложе її в лікарню. 1800 пацієнтів. Рекомендований МОЗ – ліміт кожному лікарю. За більшу кількість хворих доплачуватимуть 370 гривень на дорослого і 740 гривень на дитину або людину літнього віку. Лікар сімейної медицини Ольга Болінська розповідає, в більшості з нею уклали декларацію пацієнти ті, що й були раніше. В основному йдуть до людей, які ми обслуговували до цього часу з наших дільниць. Були люди з Зарудкою, з Крушеницькою, які приносили вже копії паспортів і чекали, ми вводили. Получається. Для того, аби укласти декларацію з сімейним лікарем, потрібно прийти у обраний медзаклад із паспортом, ідентифікаційним кодом та мобільним телефоном і звернутися до адміністрації. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.